А ви знали? Як? Ви ще не знали? Тоді ми говоримо до вас. Тоді ми говоримо до вас, дорогі радіослухачі, в цей прекрасний ранок, як завжди. Ви будете дізнаватися в рубриці, а ви знали щось цікавеньке, щось неординарне. Різні ноу-хау, друзі, і те, що мало коли ви можете зустріти або почути в житті. Адже сьогодні ми вам розкажемо про бабусю, яка грає в Лего, друзі, роблячи з нього справжні класні речі і корисні речі. Тому, Дмитро, розкажи трішки більше, що ж ця бабуся зробила з Лего? Рита Ебель, так звати цю жіночку, вона живе в невеличкому місті Ханау, Німеччині. Їй більше 60 років, і вона майже щодня зайнята корисною незвичною справою. Робить симпатичні та практичні пандуси з конструктора. Друзі, після аварії, яка трапилась близько 25 років тому, жінці доводиться використовувати для пересування інвалідний візок. Багато закладів у її місті не обладнані для людей з інвалідністю, тому часто навіть поїздка в магазин обертається великими труднощами. Якось знайома поскаржилась їй, що одного разу в неї не виходило виїхати з магазину, тому довелося кликати на допомогу друзів. І от ця Лего бабуся вирішила, гортаючи якийсь медичний журнал, в якому було зображення людини в кріслі колясці, що можна з'їжджати отаким от пандусом. І от вільний час, друзі, вона робить те, що присвячує весь свій там годинку, там свою чи дві, які весь свій час на різнокольорові пластикові цеглинки. Так, друзі, але просто уявіть, що вона, постараюсь змалювати, як це виглядає на картинці, друзі. Уявіть, що от є невеличке підвищення, тротуар, нехай вистоїть там в 5-7 сантиметрів, так, друзі, тобто невеличка сходинка. І, звичайно, на своїй інвалідній колясці вона не може вихти, вона просто робить такий пантус невеличкий, з такою, знаєте, похилою поверхнею, складається все з лего, ставить туди, друзі, і дуже легко вийти на цю сходинку. Просто креативно, корисно, і як лего може не просто принести радість дітям, а й користь старшим людям. Це просто, я би сказав, ідея на мільйон. Нарешті можна... А що робити, коли немає пантусів? Нарешті можна наступати на конструктор, і тобі не буде боляче, хотів я сказати. О, тобі. Це 100%. І от тут, тому що, як це боляче. Вони, знаєш, таке відчуття, що воно з бетону зроблено, і ще й одночасно з металу. Я пам'ятаю, згадую, в інтернеті є такий ролик, називається «Готування чоловіка до того, щоб стати батьком». І там такий ролик, бігова доріжка, знаєш, і чоловік іде по біговій доріжці, і дружина висипає, знаєш, ці кирпичики, цеглинки лего, і він іде по біговій доріжці і наступає на ці, цеглинки маленькі лего, деталі. І такі, кривиться, готує дружина чоловіка, що він буде в майбутньому наступати на різні такі от предметні речі. Це такий жарт, але, друзі, така от новина про Риту, цю бабусю, яка, будучи навіть в інвалідному візочку, друзі, не втрачає сили і робить своє життя яскравішим і комфортнішим. Тому давайте пам'ятати таких людей і допомагати їм з своєї сторони. Дивись у майбутнє з голосом надії. Радіо «Голос надії».